найближчий сезон. В українському волейболі, ну, в українському спорті дуже важко щось загадувати на досить довгий період, але ми можемо говорити якраз про те, що наступний сезон ми повинні провести на високому рівні і отримати результати. Домашньою ареною волейбольного клубу Решетилівка залишається Решетилівка. Зараз іде реконструкція спорткомплексу «Колос», який буде підведено під повністю, я думаю, що європейські стандарти проведення волейбольних змагань, в тому числі там будуть трибуни для глядачів. По висоті, по ширині та розмірах він теж буде відповідати всім показникам. Якщо матчі будуть мати відповідний статус, вони будуть проведені на спорткомплексі ПЗМС в місті Полтава, там, де ми проводили переважну частину таких важливих своїх зустрічей. З приводу матеріального технічного забезпечення в нас жодних проблем немає. Клуб має власний автотранспорт, клуб буде получати додаткові одиниці на період підготовки клубу перед сезоном. Ми проведемо, я переконаний, ряд матчів чи турнірів для того, щоб правильно війти в сезон. Ну, це вже завдання головного тренера. Я ніколи не втручався в дії команди, чи в установки тренера, чи ніколи не втручався те, що кого випускати на поле. Це все завдання тренера, і я поважаю його вибір, але він відповідає за результат. Це дуже просто. Отак дуже